Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головне. Опалювальний сезон розпочався у Миколаєві. Легкий літак передали миколаївським льотчикам. Обшуки на миколаївській митниці. «31 жовтня в Миколаєві стартував опалювальний сезон. Частина споживачів вже отримують тепло у свої домівки. Павло Гарів – голова ОСББ «Перше Північне», що на вулиці Архітектора Старова. Спускаємося до технічного приміщення, де знаходиться тепловий вузол, щоб перевірити, чи опалюється будинок. Судячи по показникам манометрів, вже опалення дали. Тому треба відкрити оці задвіжки. І тепло піде до споживача. Зараз ми можемо спостерігати, що система починає потрошку прогріватися. Тобто, коли ми включали опалення, в системі була температура 13 градусів, зараз вже більше 16. І якщо ви подивитесь на миттєвий розход гігакалорій за годину, то можна зробити висновок, що 10 градусів 40 вода у системі вже буде, повинна бути. Аби тепло безперешкодно потрапило до квартири, чоловік спускає системи воду, щоб вийшло повітря. Пробуємо. Усього будинку 80 квартир. В них живуть близько 170 людей. 61-річна Валентина Денисюк живе тут з 1993 року. 10 років тому відмовилася від централізованого опалення. Користується електричними обігрівачами, а труби та батареї за процедурою відрізали співробітники Миколаївоблтеплоенерго. Прийшло рішення, тому що від опалення ніякого ефекту не було. Було опалення, ми паралельно включали каміни, щоб нагріти жилье. Тому ми вирішили відмовитися від загального опалення і поставили електрообогрівачі. Ми платимо 700-800 гривень, а якщо б було опалення, то ми б платили 2000. До початку опалювального сезону мешканці будинку підготувалися, утеплили опалювальну систему. Миколаївоблтеплоенерго дали нам припис, щоб ми утеплили труби опалення, які були неутеплені. І в цьому році, от буквально десь тиждень тому, було закуплено ізолюючу плівку, було закуплено мінвату. І от ви бачите, що утеплення зроблено. Миколаївська теплоелектроцентраль обслуговує три райони міста – Центральний і частково Заводський та Інгульський. Усього 39 тисяч абонентів. Тепло їм увімкнуть 1 листопада. На підприємстві ведуть роботи з запуску двох котлів. Ми готові на 100%. Сьогодні ми починаємо роботи вже з подачі теплого носія. Завтра зранку тепловий носій піде вже по трубам. Чому зранку? Тому що поночі, ми підготуємося, зараз запустимося, і поночі, якщо піде тепловий носій і будуть якісь дефекти, ми поночі їх не зможемо швидко ліквідувати. Тому теплопостачання буде відбуватися саме зранку, завтра, і ми, якщо побачимо якісь дефекти, будемо швидко їх ліквідувати. Робота над увімкненням опалення на підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» триває від ранку. Про коментар стосовно постачання тепла ми домовилися з директором «Миколаївоблтеплоенерго» Миколою Логвіновим. Проте під час зустрічі з невідомих причин чоловік від коментарів відмовився. Нагадаємо, 28 жовтня під час апаратної наради міськвиконкому було прийнято рішення про початок опалювального сезону в Миколаєві 31 жовтня. Середньодобова температура повітря в місті після 30 жовтня трималася на рівні 8 градусів. Це і стало підставою для початку подачі тепла у будинках. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Як безоплатну благодійну допомогу бригаді морської авіації волонтери сьогодні передали легкий транспортний літак Ан-2. Це була моя дитяча мрія – мати літак.
Це волонтер Єгор Шишкін. Сьогодні він передав літак Ан-2 військовим льотчикам з бригади морської авіації. Чоловік придбав його в 2015 році на обласному комунальному підприємстві «Міжнародний аеропорт Рівне», де техніку до 2014 року включно використовували для пасажирських перевезень. В жовтні літак транспортували до Миколаєва. Придбав я його в Рівненської авіакомпанії. Рівненська авіакомпанія наразі знаходиться в процедурі санації. В процедурі санації авіакомпанія здійснювала продаж залишкових активів. Чому цій бригаді? Тому що саме ця бригада здійснює підготовку парашутно-десантного складу. В них була необхідність від командира даної бригади я дізнався про необхідність їх, і от ми домовилися, що я здійсню передачу даного літака. 10-та бригада морської авіації – єдина частина Збройних сил України, яка експлуатує літаки типу Ан-2, розповідає заступник командувача військово-морських сил з авіації Ігор Бензай. Бригаді літак використовуватимуть для початкової парашутної підготовки підрозділів морської піхоти, десантно-штурмових військ, спецпризначенців, а також курсантів Академії сухопутних військ. Всі початкові стрибки з парашутом повинні виконуватися з літальних апаратів з малою швидкістю. Для цього використовується або вертоліт Мі-8, або літак типу Ан-2. Крім того, це є унікальний літак, він може знаходитися з одної заправки в повітрі до 7 годин. І під час виконання навчань ми використовуємо його як ретранслятор при відпрацюванні завдань вертольотами в морі на максимальному тактичному радіусі. Також цей літак можна використовувати як для транспортних перевезень вантажів і службових пасажирів, а також для медичної евакуації. Він може здійснювати посадку з польових аеродромів і майданчиків, яких у нас по узбережжю дуже багато. Ан-2 може взяти на борт до 10 пасажирів та розвиває швидкість до 200 км на годину. Він економічніший в експлуатації та обслуговуванні, на відміну від вертольотів, говорить офіцер бригади морської авіації Максим Тюпін. Льотчики його ескадрилі керуватимуть цим літаком. Є запчастини на вертольотах, які дуже дорогі. Там редуктори, лопастя. І в цих запчастинах є ресурс, вони випрацьовуються, тобто там 20-30 годин нальоту, і треба робити на них регламенти, роботи якісь. А на тут ці часи напрацювання більше, гораздо більше. В цій авіаційній бригаді два Ани. Один зараз капітально ремонтують на Вінницькому авіаційному заводі. Той, що сьогодні передав волонтер, наступного року за 2 мільйони гривень з держбюджету підремонтують так само у Вінниці, говорить Ігор Бедзай. За юридичними процедурами ми повинні по срокам служби виконати на ньому капітальний ремонт. Капітальний авіаремонт виконує Вінницьке авіаремонтне підприємство, яке має на це ліцензію. І ми плануємо в наступному році включити цей літак до плану ремонтів. Ан-2 – перший літак, переданий військовими приватною особою, і друга одиниця техніки подарована бригаді як волонтерська допомога. Вже експлуатується вертоліт К-226, переданий Львівською облдержадміністрацією. Ан-2 після капітального ремонту планують підняти у повітря вже наприкінці наступного року. Марія Савицька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Обшуки в Миколаївській митниці Державної фіскальної служби проводять працівники Служби національної безпеки України та слідчі Державного бюро розслідувань, говорить Олена Резнікова, тимчасово виконуюча обов'язки головного спеціаліста зі зв'язків з громадськістю. Державного бюро розслідування розташовано в місті Миколаїв підтверджує факт проведення обшуку слідчого територіального управління на Миколаївській митниці. Слідчі розшукові дії проводяться в межах кримінального провадження та місцеві рішення суду. Наразі обшуки ще тривають, тому це вся інформація, яку ми можемо надати.
На офіційній сторінці у Фейсбуці Миколаївської митниці Державної фіскальної служби вказана інформація про проведення обшуків у відомстві. Ми зв'язалися з головною державною інспекторкою Вікторією Кутинською. На камеру жінка коментар надає, пропонує писати запит. 31 жовтня об 11:20 журналісти Суспільного приїхали до Миколаївської митниці Державної фіскальної служби, щоб отримати підтвердження обшуків в управлінні. Говорить Олексій Клименко, головний державний інспектор відділу чергових Миколаївської митниці ДФС. Я вам нічого не скажу, я черговий. Я розмовляв з секретарем, вона з начальником. Про те, що в будівлі проводяться обшуки, такої інформації немає. Більше я вам нічого сказати не можу. Ми будемо надалі слідкувати за розвитком подій у Миколаївській митниці ДФС. Олександр Гресь, Євген Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв. Одна людина загинула в дорожньо-транспортній пригоді у Широкій Балці в Миколаєві. Аварія сталася за участю водія маршрутного таксі «Північний Кульбакіне». 30 жовтня близько 20:00 на вулиці 295-ї стрілкової дивізії у Корабельному районі 57-річний водій маршрутного таксі наїхав на чоловіка, який перебував на проїзній частині. Реченця Нацполіції Інна Парфенова говорить, водій був тверезий. Поліція відкрила кримінальне провадження. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини. Санкція вказаної статті передбачає до 8 років ув'язнення. Наразі слідчі проводять відповідні слідчі дії, а також експертизи для встановлення усіх обставин дорожньо-транспортної пригоди, а також її причин. Особа потерпілого наразі не встановлена. Прохання до всіх, хто за одягом впізнав вказаного чоловіка або володіє будь-якою корисною інформацією для слідства, звертатись у відділ розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління або телефонувати 102. Олександр Гресів, Євген Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв. У Вознесенську відбулись чергові навчально-методичні збори з особовим складом місцевої пожежної охорони. В семінарі взяли участь працівники пожежних об'єднань Арбузинського, Братського, Веселинівського, Вознесенського, Врадіївського, Доманівського, Єланицького, Кривоозерського та Первомайського районів. Працювали на базі 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. Після теоретичної складової семінару приступили до практичних демонстраційних занять. Представники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Миколаївської області зазначили, що необхідне створення нових і реформування діючих підрозділів місцевої пожежної охорони та пожежних команд. На завершення під час практичної частини заходу відпрацьовано нормативи зі спеціальної фізичної підготовки, а саме встановлення автоцистерни на пожежну водойму. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» вперше зіграв на оновленому газоні центрального стадіону проти Чернігівської «Десни». Команда Юрія Чауса в 1/8 фіналу Кубка України поступилася команді з прем'єр-ліги. Матч розпочався з обміном моментів біля воріт обох команд. На 15-й хвилині удар у бік воріт виконав миколаївець Владислав Бугай. А вже на 18-й хвилині корабели повели у рахунку. Після пасу з правого флангу Романа Попова гол забив Іван Сондей. Місцева команда недовго вела у рахунку. На 20-й хвилині зустрічі зрівняв рахунок гравець Десни Єгор Картошов. На 26-й хвилині матчу гравець миколаївської команди Сергій Кравченко влучив у перекладину. Недовго залишався рахунок нічийним. На 32-й хвилині зустрічі після серії рикошетів Олександр Філіпов зробив рахунок 2-1 на користь чернігівської команди. Гравці миколаївської команди сигналізували, що їхній суперник в момент удару знаходились поза грою. Натомість головний суддя матчу вказав на центр поля. З таким рахунком команди пішли на перерву. У другій половині зустрічі на 54-й хвилині гравець місцевої команди Владислав Войцеховський замінив Сергія Панасенка. Ця зміна зіграла на користь корабелів. На 60-й хвилині матчу удар Владислава Бугая парирував голкіпер Десни Ігор Литовка і вже на добиванні зробив рахунок 2-2 у цій грі Владислав Войцеховський. Відразу ж після цього гості знову повели у рахунку. Після помилки миколаївського голкіпера дубль у цій грі записав на свій рахунок Олександр Філіпов.
Команди, провівши ряд замін, моментів біля воріт обох команд не було до кінця зустрічі. Спочатку другу жовту картку отримав на 90-й хвилині миколаївський футболіст Сергій Кравченко. І відразу після цього гравець Десни Єгор Картошов встановив кінцевий рахунок у цьому матчі 4-2 на користь чернігівської команди. 8 свіжих чоловік вийшло по сравнению з предыдущим туром. 8 свіжих гравців з'явилося на футбольному полі у порівнянні з попереднім туром. Напевно, відсутність ігрової практики десь позначалася в командних діях теж. На кубок завжди одна ціль – пройти у наступний раунд. Питання до захисників. Навіть Юхим Конопля, він дуже впевнено провів попередню гру у Львові. Сьогодні він виглядав не так впевнено, можливо, він не встиг відновитись. У прем'єр-лізі ми надійніше граємо в обороні. Сьогодні достатньо велика кількість небезпечних моментів було біля наших воріт. Великий респект нашим гравцям, які проявили характер. Так, були помилки, десь ми почали грати в авантюрний футбол, але вболівальники підганяли, футболісти самі відчули, що можуть. Ви бачили, були моменти, ми могли зрівняти рахунок, а там вже якби гра склалась. Але одна помилка і рахунок на табло. Олександр Гресь, Василь Філмон, новини на Суспільному, Миколаїв. А я з вами прощаюся, на все добре.